Наступила зима, шкаф открився, в теплі речі мужик приодівся. Вийде він за поріг, всюду іній, і солідний мужик зімой красивий. Шарфи, блюжи, пальто і барсетка, одеколончик, тайна рубашка в клетку, майка, брюки, расческа і печатка. І доповнює все норкова шапка. Привіт, друзі, і всі, хто залишився в підписчиках. З вами 30+. «30+». Нас називають ДОС, тому що у нас дві карточки поліклініки. Медичній реформі присвячується. Привіт. Боже, на роботі дурдом. Що там у тебе? Дітям нормально все в школі? Не дзвонили мені? Та ні. Хорошо. Як мама, не дзвонила твоя? Не поміж городу. А брат, що хотів в Польщу їхати? Хотів деньги одолжити? Ні. Тоже не дзвонив? Ні. Ладно, що сьогодні на ужин у нас? Как? Котлети, бачу. Давай котлети і салатик, тому що я прошлий раз з'їв голубці, мені щось не дуже. Мужчина, а ви хто вообще? Я хто? Я врач? Чи ж ви мене про здоров'я не питаєте? Я сімейний врач, я про сім'ю питаю. Здоров'я то таке, спирт є, звісно, протягнемо, давай. Наступний номер, як Гриценко на виборах, аби було. Наш магазин на дивані. Увага на екран. Я завжди вірив в прикмети. І що я тільки не робив, аби мені щастило. Стукав по дереву, плював через плече, їв щасливі квитки, схрещував пальці. Шукав тільки повні відра і навіть залишав долар в гаманці. Але нічого не допомагало, поки в моєму житті не з'явилась красна ниточка. Мені тепер заздрять друзі, бо удача завжди зі мною. Наступний номер присвячується усім тим, хто в школі прочитав «Війну і мір», а його не спитали. Урок біології. Я подожду. Записуємо тема уроку розмноження. Смішно, дуже смішно, Ігор, а в житті може й пригодиться. Тобі точно ні, записуємо. Судина. Іван, судина. Судина. Ви в цьому році випускаєтесь, і мені писати вам характеристики. Я там таке понаписую, що тебе в тюрму не візьмуть, як ти мечтав, Ваня. Я, між прочим, вчителька року. Рок в музичній школі викладала. Духа сміш гефрат, у них ябнирський зад. Ту-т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 у
Ходжі, ходжі, коник, коник, робінь головою тільки он, і потім шеєй, потім хребтом, потім хвостем, потім стає копіцем, так тик-тик, і такий чещ. День добрий. От Ваня молодець. В 8 класі вчить польську, а в 9 поїде на клубніку, Ігор. Здравствуй, Маріночка Львовна. Діти, привітайтесь з трудовиком. Маріночка Львовна, мені срочно треба 2 крепких мальчика. Класно, а на що? В школі котельню включили, мене в теплі починає розматувати. Я чувствую, домой не дотягнули. Буде самий лучший номер в Лігі сміха. Да, може громко сказано. Ну, треба глянути. Кожен пізнає маму, яка приїхала до дітей в гості. Ой, ой, Боже, Вадище, Кірочка, привіт. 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 Чуєш, Шадаїра? На роботі. О, хоч поговорю з тобою один на один нормально. Типа я її боюсь. Вадік, я мама, Вадім. Я все бачу, вона тільки в хаті, ти як миш під віник, раз і все. Тебе нема солічного, ні, Вадічка, ти дуже добрий, на тобі всі їздять. Батько номер 2. Боже, наша я підняла ці очі. Що це за обої? Що це за обої? Наляпісте все, якесь таке золотісте. Ви що, цигані чи що, Вадім? Хто вибрав? Вона? Ми. Я бачу, що вона. Мама, нащо ти нам це все преш? Вадік, а для кого я її сажу, Вадім? Для кого я рачки стою? Ну, Вадік, для кого це треба? Що, ми собі картошки не купимо чи що? Вадім, ви все купите. Ви ці деньги фіть-фіть. Тринь-тринь. Я просто не знаю. Ти таким раніше не був. Що? Я тобі скажу, ти раніше таким не був просто. Що таке? В тебе нема свого лічного мнення. Ну чого? У мене нема свого лічного мнення. Ти туфлі ці носиш? Іра сказала, що вони не стільні. Я заберу батьку. Батьку все стільне. Ти мені скажи, пожалуйста, твоя Іра ця стільна. Ви коли повісите плафон? Який плафон? Це лофт. Батя 3 роки назад твій повісив просто патрон з лампочкою. Ми всім теж кажемо, що це лофт-шмофт. Плофт! Я просто хочу одне спитати. Коли ви що думаєте за дитя? А що за нього думає Дініс в школі? За друге дитя? Ти хочеш, щоб Дініс виріс егоїстом, Вадім? От ти скажи мені, пожалуйста, тобі приємно, що в тебе є старший брат? Да, в тюрмі, но єсть! Дуже приємно. Вадік, я тобі знаю, що скажу. Я тобі скажу, син, так. Я тільки зайшла в цю хату і зразу заболіла. В хаті просто бардак. Вещі розкидані. Пилі на 2 пальці. Дав Бог невісточку. Здрасте, Галина Васильівна. Привіт, Ірочка. Я тебе просила, називай мене мамою. Мама. Доця, я тобі скажу одне. Я тільки зайшла в хату. Обої. Шик. Видно зразу, що лофт. Вийду зразу, що в хаті я хазяйка. Вадік, ну що ти стоїш як бовдур? Предложи мамі чаю. Я ж торт купила. Батько номер 2. Не кажіть. Що ж, друзі, не забувайте на зимові свята поїхати до своїх батьків. Краще ви до них, чим вони до нас. Застигло м'ясо і картопля стигне, уже немає чим дихнуть. Новий рік вже, слава Богу, сплинув, і Різдво за ним так само сплине.
а батьки на стіл несуть, несуть, несуть. І розносить мене, розпирає мене, тікає печінка удаль. Холодне своє, салат олів'є, і зверху на це залівне. Друзі, і в кінці хочеться дати одну пораду. Ніколи, ніколи не стісняйтесь 30+. Всі там будемо. Це моє місто, я тут, я вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Це не є з тих, перетинайся в тому. Найкраще місто, це Житомир. Площадку забором все відгородив і позначив грядку. Є кольоса, зимні, літні, а є і ноги, в тему полотна. Поїхали! Ну що, мужики, тема колесо, а в колесах головне що? Атмосфера. Да. Ну що, поїхали, як ми любимо, на атмосфері! Yeah! 30+, це коли Альони тільки відповідь по телефону, а є реакція на виключений світ в туалеті. Наша машина їздить на 4 колесах, отож колесо перше, розборки в красній зоні. Слышишь? 42-га квартира. Це моя територія. Яка територія, гніда? Я тут дві красні зони оттоптав, поняв? Які дві красні зони? Отакі красні зони. Які дві красні зони? Слышишь ви? Вам що тут кисло-сладким соусом намазано, чи що? Опа! А ці косточки з подалечі хорошо, хорошо. Так, ти куди? Опять хімію 42-ту квартиру приніс? Ні, дивіться, я собі взяв, вот. Щоб я тебе тут перший і останній раз бачила. А подожди, а я хотів... Діти, мама привезла домашню доставку їжі. Ідіть, виходьте, забирайте. Давайте... А! Надо буде ще, але ще хоч дві банки закрити. Такі хороші. «30 плюс» — це коли твоя перша машина старша тебе на 2 роки. «Колесо 2» — цю ситуацію точно бачив кожен. Хомяк на базарі продає своє колесо. Женщина, я мужчина. Пардон. Слушай, ну бери, не думай, я только 8-й хозяин. Ти 4 роки побігаєш в ньому, даже заглядывать не будеш. Які 4? Ми хомяки живемо 2. Слушай, ну ми малому брали. А де малий? Не знаю, где-то за диваном. Берешь? Так я вообще-то в колесах не разбираюсь, а сейчас человечек подскочит, побормочет. Ага. Алло, алло. Да, вы еще там, да? На таможне? Да, я сейчас буду. Трубочку не клади давай, ага. Здорово. Здорово. Ага, значит, это воно, да? Ну вот, дивись, вот царапина, значит, есть. Вот шпаклювалась, дивись, бачишь? Диви, тут вгнуто. Короче, бачу, ви назад десь бігали, да? В обратну сторону. Значить, пробіг скручений. А що ти за неї хочеш? Слушай, ну отдаю, як своїм. 4 пачки сімечок. Це в Ізюмі скільки? 2 пачки, такий курс. Угу. А що продаєш? Слушай, ну я хочу ще 2 пачки ізюмчика додати, понял? Купити собі такий тунельчик прозрачний з дырочками. Типа, як вибігаєш з клітки, по кухні пробіжався і обратно в клітку зайшов. О, клас, я собі теж такий тунель хочу. Да? Я побігаю в колесі, через рік до тебе прийду і заберу. А, да не вопрос, запиши телефон малого. А чого малого? Та мене через год не буду, я буду вже, наверное, в коробці з-под обуви там в саду лежати. Тож,
то що, Чіпідейлович? Ну що, пачка сімочок і ми забираємо? Ну, звісно. Та бери. Алло, Барсук, чуєш? А сьогодні є хтось на Мрео? Тому що сьогодні неділя. Так, ми зараз прийдемо, колесо будемо оформляти. Да. Чуєш? Поїхали, візьми мені американо, пожалуйста, з молоком. Тільки без сахару. Ні, ні. +30 – це коли купив щось батькам, не забудь здерти ценник. Колесо 3. Увага на екран, наша реклама. Кожен день схожий на попередній. Ти давно не гуляв по місту, давно не діставав надувний матрас, давно не перебирав старих речей, не набирав повну ванну гарячої води. Родичі з села. Родичі з села змінять твої плани на 2 дні. Ти відчуваєш, інші бачать. Родичі з села. Будьте уважні, коли їх діти будуть поступати, захочуть жити у вас. +30 – це коли першим напивається той, хто каже, я, мабуть, сьогодні пити не буду. Колесо 4. Їдемо на шашлики. Такий друг є в будь-якій компанії. Ух! Природка, ребята! А, клас, що вибрались, вообще супер! Ну, переворачивай, ну оно ж горить. А, это бревна, они должны гореть, да? А что вы за мясо взяли? А я вижу, польский кабан, да? Слушай, у меня есть контакт Нина Свинина. Ох, мяско у нее, вся налоговая кормится. Чего не сказали, я бы взял. Серый, пожалуйста, не мешай. Да все, не вопрос, работай, работай. О, слушай, а знаешь, я люблю в конце в уху полено так. Понял? Клас, ну це плов. А, да? А как ты плов делаешь? Ну, дивись, я не так. Мне с Узбекистана прикатывают эту куркуму. Ох, классная. Знаешь, я добавляю, и рис только получается рассыпчатый. До стола не донесешь, весь рассыпается. А что вы не сказали, я бы взял. Серый, ну не напрягай. Вот Вадик реже, иди до него. Вадик, ну тоньше режь, ну больше ж будет. Ну ты что? Так возьми сами нарежь. А я чужим ножом не режу. Не, у меня есть свой нож. Он вот такой острый, такая ручка козья, знаешь. Деду аппендицит вырезали, да? А что ты не сказал, я бы взял. Ребят, ну что? Ну что, за природку? Да, за давай, давай, давай. Ну, давай, а где? Да я, что? А где? Ты будешь пить? Да, конечно. А что ты не сказал, мы бы взяли. Извини, да, за тебя, Серёга, за тебя. За Серёжку, за Серёжку. Как палатку ставить? Поставь палатку нормально. 30+. Це коли позичаєш у дитини гроші, які їй подарили. Колесо 5. Запаска. В житомирській сім'ї син нарешті назбирав собі на подарунок. Боже, Вадик, так волнительно. Це перший його велосипед, понимаєш? Я от починаю вспоминати, що велосипед іменно ділить твоє дитинство на 2 етапи. Під рамою і над рамою. Чуєш, а я згадую, помніш, як я тебе на рамі 2 рази підвіз і це попав? Цей ти, дурне, ну. Вам, папа, вот і я. Ну що, як вам обновочка? Боже. Клас? А де весь велик? В смысле? Та це ж моноколесо, бать. Моно, поняв? Ні, ну понять моно, простить не моно. Де цеп, де педалі? Віка, цеп. Воно на електричестві, ти що? Боже, я вже представляю, скільки воно той електрики тягнуть буде. Той щочик у той стінки удірветься. Мам, пап, я на роботу. Вот! Ну, може, подивись, твій рідний брат Андрій. Благодаря велосипеду устроївся поштаркою на почту, понімаєш? Космічна свіжа копійка є. Свіжа туалетна бумага. Ну, цей ти, дурне, ну, що ти таке говориш, ну? Мама, що з тобою в платі? Іди, бо у тебе вкус хороший. Давай, давай, давай. Так, Вадичок, скажи, пожалуйста, а скільки це воно стоїть? 15 000 гривень. 15 000 гривень? Та краще пам'ятник бабі поставили. Я думаю, що це вона не дзвонить. Ну, цей ти, ну. Так, а як це на ньому їздить? Ну, от ти його ставиш, ну, 2 ноги, раз, запригну і поїхав. А можна одною ногою отако зробити, можна? Ні, не можна тако зробити. Так тобі ж собаки по коліна ноги поотгризають, ти. Батя. Це взагалі-то
Ігра равновесія. Ти запригну чуть вперед, дав і пішов собі, все. Це як, Тамара, равновесія? Це як? Це так, як ти, Вадим, після получки приходиш домой і не можеш в відкритих дверях понять, куди тобі йти, назад чи вперед. Я тобі бах утюг в руки, і ти собі раз на свій целофан пішов і ліг. Велосипед – це філософія. Він же має бути таким, щоб його під магазином хотілося вкрасти. Вот. А саме головне, Владик, як ти з дачі мішок картошки привезеш? Як? Як-як? От так. Я вам скажу так, що той Тесла, дай без нашого Кравчука. Ха! Пропав би геть, понімаєш? «30+», як бачите, про колеса ми знаємо все. То, що крутимося, як можемо. Ну що, пацани, качаємо? Качаємо. З колесом у нас пов'язано все життя. Адже наш перший поцілунок був на чортовому колесі. В село ми їздили на запаски в пазіку. І якби не колесо, ребята, собаки до сих пор би піднімали б лапи один на одного. Втягли біжа, всі як один житомирський кулак. З нами простий, но талантливий чудак. Ура-ла, півфінал, 30+, ми не ідеал. Та наші колеса їдуть тільки вперед. 30+, не команда, а! Ура-ла, in Ukraine, на машині возим ми друзей. «30+» ніколи не їздимо на полуспущених. Ура-ля! Це моє місто, я тут як дома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Всім, хто в залі, з 90-х ви цю пісню взяли. Багато буде зараз фішок, танцює наш міцний воришок. Є стриж, лузи та бумайку, і драк, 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 гостя в нашому шляху. Є стриж, лузи та бумайку, і драк, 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 гостя в нашому шляху. Бог. Станіслав Владимирович, ну не зря вас називають міцним горішком українського кіно. Так сказати, Стас Баклейн. Ну що, перейдемо до нашого бойовичка? Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Анжела, Анжела. Анжела. Сідай. Просто дівчинки обіцяв зводити її в кіно. Так би мовити, услуга за услугу. Вадик, Вадик, пограєш Маклейна, а я піду натягувати на себе серйозний образ. Владимирович, я не підведу. Давайте. Саме цього року фільму «Міцний горішок» виповнюється 30 років. Тому будь-яке його продовження автоматично 30+. Уявіть, 2018 рік лейтенант Джон Маклейн не пройшов атестацію і сидить вдома на пенсії. От ти мені скажи, Джон, нащо ти мене в той першій часті спас? От скажи, уїхав з тим німцем, жила в той Германії, понімаєш, як у Бога за пазухою. Я не знаю. Понимаешь, ти дуже добренький, на тобі всі їздять, всі, понимаєш? Я би позвонив, це ФБР, може якась робота є, понимаєш? Може якийсь самоліт падає, може якийсь корабль тон, може якийсь вокзал замінірований. Алло. Не-не-не, ще не, щас. Не, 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 не.
От зараз удобно. Да, рятую, да. Дивіться, 10 заручників – 10 тисяч гривень. 20 заручників – 20 тисяч гривень. Да, знижки після 200 заручників. Звісно, плюс дорога, звісно. Що дорого? Дорого. Дзвони тоді Зоряну Шкіряку. Ну все. Це мене просто достало, поняв? Іди матері своїй під вікна бахкай. І не угризайся мені. Ти бачиш, розбахкались в піст. Мам, пап, I am at home. А чо це ти в розовій майці? Ти ж Маклей. А чо це ти в стиралку до білого цвітне кидаєш? Ти ж... А, все понятно, хто мені таку підставу зробив. Стільки вам розказать, не їжте вілкою з тефлонової сковородки, що тут непонятного? Мені непонятно. Ще переведу. Не їжте вілкою з тефлонової сковородки, бать вашу. Що, нельзя нормально об'яснити, тепер понятно. Іди в комнату. Що, нема що робити, ноги двері вибивати? Ми — супергерої на пенсії. Нам треба щось зривати постійно. Де ж баню, кстати? Звісно. Так, стоять. Ви ж супергерої. А супергерої просто так не уходять. Перейдемо від Маклейна до Баклейна. За мотивами культового бойовика «Міцний горішок». Українсько-американський театр імені Степана Івановича Тарантіно представляє п'єсу «Міцний котигорішок». Нью-Йоркщина. Обійстя Баклейна. Ах! Щось прохолодно сьогодні на Манхеттені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стали. Нема чого робить, птічку тикать в гнізді. Дзвоник нижче. Відкривайте це ФБР. Хто? Філія бандерців Річмонда. Свої? Заходьте, все одно дверей нема. Театр. Гей! Щося стало, хлопці? І раз! Ой, лишенько, батьку! Біда спіткала нашу неньку Америку. Бусурмани з Німеччини захопили заручників і вимагають гроші! Ой, не мовчи! Не мовчи, батьку! Я не мовчу, дурачок, це пауза. Серед заручників ваша дружина. Що ти сказав? Вимагають гроші! Гроші потрібні всім і нашому театру. Реклама! Швидше покурим. Нас знають у всьому світі. Ми довели, що тільки наполеглива праця – запорука розвитку.
З нами ви можете бути впевнені в тому, що ваші заощадження будуть збережені. Швидкі та зручні операції і увага до кожного. «Приматбанк». Твоя точка на ліані. Телефон 3 апельсина, кокос, мандарин, банан, банан. Холлі! Люба Холлі, де ти? Де ти, Холлі? Не в гаю, нема, не в полі. Де ти ходиш, Холлі? Куди, я кажу, рано щось вам репетувати? Холлі, моя Холлі, де ж ти ходиш, моя Холлі? Не на стані, не в полі. Холлі! Я ж прийшов тебе врятувати. Де ти ходиш, скільки тебе можна ждати? Я ж просила сміття вискунути. Ай, моя Холлі, ух ти, ух ти. О, це ж бомба. Треба різати провод. А який? Їх тут два. Два проводи, два кольори. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то бидиш. Бабо! Буду різати червоне в державі декомунізація. Перегризу. Холлі моя. Дякую тобі, Баклен, що врятував. Ну, а хорошо. Світ врятовано. Тепер заживемо. Гей! От як гадаєте, для чого ми показали таку красиву виставу? Щоб ви любили рідну землю. Приїжджайте до нас на Україну. Вадик. Welcome to Ukraine. Це ще не все. Ще ж не все. Друзі, насправді ми вважаємо, що кожен українець міцний горішок. Бо тільки наш український міцний горішок може отримувати зарплату 3200, а за комуналку платить 400. Український міцний горішок – це коли твоя сім'я 2 місяці не їла м'яса, а ти все одно не міняєш долари. Це коли навіть в 60 ти точно знаєш, що сьогодні ввечері ти когось обов'язково зробиш трішечки щасливішим. Данджела! Пацани оператори, хто зараз знімає, щоб потім... Бо в мене дружина потім... Міцні горішки 30+! Міцніше з кожною грою! Ты мой единственный снежный, никогда не видел никто тебя. У тебя 73-й размер нога, пусть весною линяют твои все меха. Где ты сейчас, с кем ты сейчас, мы же встречаемся в час.
Мужики, я не понял, а що за танець? У нас тема «Сніжний чоловік». Гарік, так нам танець ставили Єті. Хто? Ну, Єті. Ні, ну а що за маскарад, що за дракони, коти, міньйони, німці? Та фіг його знає, як виглядає цей сніжний чоловік. Ні, мужики, зібралися. На кону полуфінал. Що ми знаємо про Єті? Нічого! Показує! Для нашої команди снігова людина, як друг, якому позичив деньги. Всі про нього чули, але вже давно ніхто не бачив. І ми переносимося в студію «Говорить Україна». «Говорить Україна», а виходимо на один плюс один. От що значить зв'язі. Виходимо в форматі 4 на 3. 12! І як ви зрозуміли, тема ефіру «Снігова людина». І у нас в гостях чоловік, який бачив Єті, Ігор Валентинович. Валентиновна. В смысле Валентиновна? Я без батька ріс. Ігор Валентиновна, розкажіть про першу зустріч з Єті. Сидимо якось з Філіповичем на теплотрасі і граємо в доміно. У мене якраз на руках 5 косточок. 4 нормальних, одна курільна. Зараз думаю, Філіповичу курінну скину, він поки, знаєш, він такий жадний, буде її їсти. Я в отбої щось підмахлюю, раз, і мої фрейтери, ап, і все, є. Я дивлюсь прямо, а боковим зрінням бачу, між гаражами стоїть хтось. О, такі оплечі, морда, як у собаки, на нашу поштальоншу похожа. Ми туди з Філіповичем, а там слід. От ноги? От велосипеда. Я дивлюсь, в мене гараж скритий. Ні велосипеда, ні кролячих шкур. Хто ви думаєте, це Єті? Так, у нас питання від психолога. А як розважається Єті? Стікери в телеграмі робить. Ребята, ну як стадо на програму приходить підготовленими? Я не знаю, серйозно. Одні нерви, дайте води. Ви ще б лучше спитали, чим Єті собі на життя заробляє. До речі, а чим Єті собі заробляє на життя? З можжевельника робить підставки для чайників, сопілки різні. З овечої шкури робить всякі валянки, а з говядини жилетки. Це все пакує і новою поштою відправляє на Карпати. Які сопілки, які чешки? Що ви нам чешете? Ви якийсь сказочник. Я не сказочник, я сценаріст. Я 10 років пишу сценарій для «Говорить Україна», ребята. Подождіть, на що є сценарій? Прикинь! Так, ребят, давайте бігом, у мене через час встреча з інопланетянами. Скоро у старшого юбілей, 52 года. Ще тещі треба банки завести. Дайте води. Ми вже вам давали. Дайте 5 гривень на метро. Метро 8. У мене є жетон, я собі там води куплю. Ну, скажеш. «30+» – це коли ти цілий день плануєш з дружиною бурний секс? А сам засинаєш раніше, ніж діти. У снігової людини також є сім'я. Ну, Зай, ну що ти обіжаєшся? А тому що ти навіть не замітиш, що я покрасилась. Чудовище! Фразу «О Боже, хто це?» говорять в двох випадках. Коли бачать снігову людину і коли узнають, хто прем'єр-міністр України. Без цього в Україні ніяк. Увага на екран, реклама. Технологія, яка допомагала кожному українцю. Ми вчили та одружували дітей. Ми будували будинки. Ми орали городи. Ми діставали те, що дістати було неможливо. Ми отримували нові посади. Перша криптовалюта України. Дякуючи цій технології, твій сусід вперше побачив Єті. Зайчик, це ребенок альбінос. Ти неправильно поняв. Про
Про снігову людину ходить дуже багато легенд, міфів. Але зрештою її так ніхто і не побачив. Тому в наступному номері ви її також не побачите. 30+. Останнє покоління, яке святкує день народження вдома. Алло! Алло, ну Галя, де ви лазите? Уже все на столі накрито. Давайте. Так, нічого не треба купляти. Якщо будете пити вино, да, звісно, зайдіть купити вино. Да, сира, колбаси, значить, фарш, бублики. До чаю нічого не треба, до чаю все. Будете йти, купіть вафельний торт і згущенку, я тортик і зроблю. Да. Давай. Малі кіндери візьміть, да, да. В смислі вас не буде. Ну тоді ми вам долг не віддамо. А що ти ж, я тут? Все, давай, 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 давай. Ух, Тамара, ну це точно помідори. Вадик. Скажи мені, пожалуйста, що 2007 рік? Що, ми зараз будемо жерти нові помідори? Ти не можеш піти у підвал за 35-го року? Так а що, тоді помідори закривали? Тоді всіх закривали, Вадим! А я не поняв, а що ти сів? Біжи, пожалуйста, в магазин, купи майонез. Мама, коли вже прийдуть гості? А що це, паяльник в руках? Тому що я паяю відік. Там звук барахлить. Я не можу додивитися вам дама двойний удар. І взагалі мені скучно. Я можу погратися на телефоні. Да, на. І горошок візьми, пожалуйста. Мама така, як на ньому гратися. Боже, Віка, ви без матері пропадете. Алло, це водоканал. Мийте ноги, лягайте спати. Біжи, біжи, біжи. Давай, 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 давай. Горошка не було. І я випив пиво. Угу. Коля, а чи ти сів? Пожалуйста, йди вдівайся, зараз гості прийдуть. Давай, давай, давай. Алло, це прачечне! Мама, там теж хтось грається. Дай сюди, Віка, цілий день в тому телефоні і граєшся. Тамара, диви, кого я привів. Добрий вечір. Ти подиви, яка Віка стала взросла. Боже, Вікусин, а чого це ти не у бабушки? Тому що мені на кладбищі скучно. А що, Тамара Акимовна? Та успокойтесь, вона там сторожем робить. О. Так, проходьте в хату, проходьте, не розувайтесь, все одно Коля буде убирати. Олег, а що це ти в сандалях, зима така холодна на вулиці? Ой, так у мами на таксі. Просто на таксі дешевше, чим йому нові ботинки купляти. А я вивчила вірсик. От стаю я на лінійці, у руках портфелек. Обійду я свою школу і піду в гамбелек. От молодець, от молодець, якого молодець талант. Дивися, на тобі кіндерчик. Не давайте її рознесе. Так, все, давайте проходьте до столу, давайте. Проходьте до столу. Коль, чого ти сів? А ща що? Коля. З днем народження. Боже, девочки, я последний раз цей день рождения роблю дома. Следующий день рождения тільки в кафе. Конечно, бо следующее твоє. А чё це ти п'єхали? Друзья, на самом деле у нас с Йети очень много общего. Ну, мы как они. Обещаем помыть посуду и исчезаем. Покупаем абонемент в спортзал, и нас там никто никогда не видел. Ну и, наконец, у нас нет ни одной четкой фотографии на природе. 30+. Мы Йети. Мы Йети. Мы Йети.
Мы нежная Йети друг друга. Це моє місто, я тут як дома. Це мій Житомир, це наш Житомир. І ти єси, переконайся в тому. Найкраще місто – це Житомир. Жовтневий привіт! Це 30+. З нами відомий артист Володимир Івасюк. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руту знайшла, я мене чарувала. Бачу я тебе страху, дібровав зелених позабутих сишках. Ти приходиш до мене і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Єсть козир у нас, на клавішах Баклан Стас. Баклан Стас! Давай Владимирові! Станислав Владимирович, хорошенький тандемчик. Да. Мы 30+, вы 50+, а вместе мы 80+. 80, господи, як мало осталось. Давайте щось делать. Короче, пропонуем об'єднати вашу акторську майстерність і нашу цю, як і? Харизму. Давайте акторську майстерність. Давайте. Починайте з тридцяточки, і потім плавно перейдемо на палтос. Єс! Тридцять плюс – це коли на весіллі жива музика і мертві музиканти. Ми точно знаємо, чому наречена плаче в кінці весілля. Альона, я тільки що розчитався. Фотограф 7000. Лімузин 12. Міланські голубі 26600. Ребятки, все ж готово. Салют! Ні! Єгипет! Який Єгипет? Тут затока під вопросом. Альона! Тридцять плюс. Ми те покоління, яке грало на гітарах у під'їздах. 50+. Це те покоління, яке казало, ідіть у свої під'їзди грайте. Мені за вами вбирать тут. Три, чотири. Ти літяш вдаль! Без печки ангел, понял, да, предохранитель, понял, и не работает. Так, оботусы, заткнулись и до дому. Вот зараз собачку спущу. Та шо він там спуститься, Бакланович? Короче, поехали. Бакланович. Ты летящий вдаль, без печки ангел. Без печки. Так, я сказал по домам. О, собачку спущу! Короче, Бакланович загоняється. Короче, давай. Поехали. Ти летящий вдаль, без печки, ангел. Без печки. Ну, достали! Спускаю собаку! Пацани, ну як, а? Мухтар? А, собака! Це що таке, Владимирович? Синок, це ліга сміха. Тут надо удивлять! Владик! Владик, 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 Владик! Владик! Владик, спина проблемна, спина. Владик, спина проблемна. Спина. Владик, Владик! Ай! 30+. Це коли ти набиваєш собі тігра,
а мала брови в одного тату-майстра. Наш магазин на дивані. Раніше я відчував дискомфорт, незручність. Я ніяко вів серед людей. Мені доводилося червоніти перед друзями. Почались проблеми з дружиною. Поки я не відкрив для себе гроші на карточки No Бабки Pocket Pro. Тепер з чистим сумлінням я не подаю жебракам, не залишаю чайові, легко відмовляю друзям в позиці. Дружина мені знову довіряє. І головне, я відчув на собі, що таке халява. Переведіть гроші на карту прямо зараз. Переведіть! 30+ – це коли твої речі доношує або батя, або родичі з села. В українських родинах завжди головний батя. Але це не точно. Боже, Боже, 8 часов вечора, де в цьому Житомирі можна в таке время лазить, я не знаю. Привіт, мам. Привіт, а ну дихни на матір. Ні, ні, не так, як ти любиш з моїми пацанами в підвалі. На матір дихни. Боже, надо коронки міняти. Стасик, Стасик, Стасик. Да. Значить так, поговори з ним, як мужик з мужиком. Я не знаю, що він зробив, але щось тут не то. Поговори з ним нормально, як мужик з мужиком. Дай постанову йому якусь. Я тебе останній раз попереджаю. Ти що, дурачок? Ти знаєш, що вона ранена? Щоб не казала, киваєш гривою. Все. Да, мама, да. Мама, да. Да, мама. Да, мама. Мамулька, да. Да. Да, да мама. Фіфе. Я по цій схемі працюю 20 років. Да, мама, да. Тобі легко говорить, батя, поняв? Мені легко. Легко. Коли 20 год, вона каже, зроби кухню-студію. Зроби кухню-студію, щоб як у Свєтки. Ти робиш, а на наступний день вона каже, а чого це у нас в хаті ткне жареною рибою? А тоді, о, ідея! Може нам двері назад повісить на кухню? Коли ти 20 год щодня носиш пижикову шапку, тому що це пам'ять про перше свідання. Цілий місяць п'єш той галімий чай, тільки тому, що акція. Ложечка в подарок. Якщо її, то мама приїхали, мама приїхали. А у мене так стара відьма приперлася. А коли ти, синок, всю ніч вмовляєш себе, що твоя жінка краща, ніж Анджеліна Джолі, а воно не работає. Синок, синок, послухай батька. Не женись, не женись, бо вони всі придуркувати. Дурачок, я тобі кажу, дурачок. Але я з ним поговорив. Диви, опа! Ти почув, що тобі батько сказав? Опа! Опа! Стасик, ти мене почув, що я тобі сказала?
Ні, нормальні в мене мужики. Нормальні. Просто іноді треба їх от... Збирайтесь, їдемо в село. До баби. До мами. До мами! Так. До мами. Так. Станіслав Владимирович, непоганий тандемчик вийшов, ага, а? Ага. Насправді ми хотіли вам зізнатися, що дуже вам вдячні за те, що ви нас обрали. А як же інакше, хлопці? Ви ж саме серйозна, саме доросла команда, яка може і давлення поміряти, укол зробити, дрова порубати, картоплі привезти. І все? Ні, ще ж ваша ця. Шо? Житомирська харізма. Владимирович, так що, давайте фіналочку. Давайте! Тільки без мене. Тут такі сквозняки, я боюсь, що до кінця ліги не протягну. Ти коли будеш вдома, сміття тиждень стоїть. Кран на кухні не робить, як з таким можна жить. Ми 30 плюс, ми 30 плюс. Для всієї родини я зірка, а для тещі не тим остаюсь. Красавцы, 30 плюс, браво!